Нас завітала Мар'яна Служинська. Вона є директор Львівського обласного центру громадського здоров'я та головний позаштатний спеціаліст департаменту ЛОДА з профілактики ВІЛ-СНІДу. Доброго ранку. Добрий ранок. Отже, розкажіть загалом, наскільки є ця проблема актуальною, зокрема, в нас у Львівській області, можливо, є якась статистика? Ми на сьогодні маємо достатньо багато пацієнтів, які офіційно зареєстровані з діагнозом ВІЛ-інфекція. Приблизно це є та кількість не досягає 4000 осіб. Ми можемо якби сказати, що з кожного року в нас збільшується кількість осіб, яких виявляється ВІЛ-інфекція. Крім того, ми оперуємо також оціночними даними. Якщо ми маємо зареєстрованих до 4000 осіб, то оціночно ми говоримо, що таких людей, які вже є інфіковані, їх є приблизно 4500-4800. Це є дані тільки за Львівській області. Тобто збільшується ця статистика? Так, ми кожного року фіксуємо нові випадки. Приблизно щорічно до нас звертається і стають на облік біля 450-500 осіб з новим випадком діагнозу. Тобто, через які причини, чому люди інфікуються, як це відбувається? ВІЛ-інфекція в Україні розпочиналася в дуже вузькій групі. Ми так називали це групою ризику. Це були особи, які вживали ін'єкційні наркотики. В 2007 році взагалі в Україні, в 2007-2008, а у Львівській області в 2012 році відбувся так званий перехрест шляхів передачі. І основним шляхом передачі ВІЛ-інфекції став статевий шлях передачі. Про що це говорить? Це говорить про те, що в нас змінився контингент пацієнтів. Якщо до 2008 року основна група, яка хворіла, яка інфікувалася, це були люди, які вживали наркотики, то після 2008 року, після 2012 року в нас в області, це є люди, які інфікувалися статевим шляхом, і це є абсолютно інша соціальна група. То це є люди, які належать більшості до середнього класу, які не є якби маргінальним прошарком населення, які такі, як ми всі. Будують звичайний спосіб життя, тобто і найчастіше вони навіть не знали, так, на початках, що вони інфікувалися. Як правило, вони не знають про це, що вони інфіковані, а в суспільстві і навіть серед медиків створився стереотип, що людина, котра не вживала ніколи наркотиків, людина, котра добре вдягнена, людина, котра приїхала на дорогій машині, ну і так далі, і так далі, вона не може бути інфікована, ну тому що вона не може бути інфікована. Дуже часто зараз є різні майстри з манікюру. В інтернеті от жінки шукають собі, яким чином варто убезпечити себе також від ВІЛ-інфекції. Чи можна заразитись таким чином під час манікюру? ВІЛ-інфекція має чітко виражені чи чітко означені шляхи передачі. Я дозволю собі нагадати, це є парентеральний шлях передачі. Це є парентеральний, це коли ВІЛ-інфекція передається через кров. І тут ми можемо говорити про ін'єкційне введення наркотиків, які в більшості є, напевно, в 99 випадках серед всіх наших пацієнтів. І ми теоретично можемо говорити, що ВІЛ-інфекція може передаватися при різних медичних маніпуляціях або маніпуляціях, які супроводжуються пошкодженням шкірних покривів. Але хочу вам сказати, що в нас на обліку серед 4000 пацієнтів в нас немає ні одної людини, котра інфікувалася при манікюрі. В нас є одна пацієнтка, яка інфікувалася, коли їй робили татуювання, але татуювання було проведено не в офіційному салоні, а в підпільному салоні. Припрошую, не в татуюванні, а пірсінг. Було не в офіційному салоні, а в такому підпільному, якомусь незареєстрованому, причому за межами України, це не було в Україні. Відповідно, якщо говорити про якийсь абсолютно такий теоретичний ризик інфікування, то, звичайно, що при будь-якому порізі і пошкодженні шкірних покровів може відбутися інфікування вірусом імунодефіциту людини. Але хочу наголосити, що вірус є абсолютно нестійкий в зовнішньому середовищі. Вірус є достатньо великий для того, щоб відбулося інфікування, потрібно достатньо багато крові. Тобто для того, щоб інфікувати вірусом імунодефіциту людини, на інструменті мають бути видимі залишки крові. Тобто інструмент має бути
брудний, так, що це видно на око. Тому ми і не реєструємо таких випадків. Ну і ми не вважаємо манікюр, власне, цією процедурою, так само, як і стоматолог, так само, як і інші медичні маніпуляції. Це не є шлях, такий, якби, шлях передачі ВІЛ-інфекції. Як проявляється інфекція, тобто перші якісь симптоми, як людина може взагалі відчути, що щось не так? ВІЛ-інфекція проявляється, вона має дуже багато проявів, але хочу наголосити, що перші прояви ВІЛ-інфекції з'являються через 5, 7, 9 років після інфікування. То через 2-3 тижні після інфікування людина може мати симптоми, які подібні на ГРЗІ або на якийсь вірусний такий, таку інфекцію, яка абсолютно є неспецифічна, і вона виникає не у всіх пацієнтів. Пацієнти, як правило, цього не помічають, розцінюють це як простудне або вірусне захворювання. А потім 5-7-9 років людина не має абсолютно ніяких симптомів. Тому діагностувати ВІЛ-інфекцію за симптомами, за клінічними проявами є дуже тяжко, але коли ми вже, коли лікарі вже починають підозрювати, що пацієнт має, що він може бути ВІЛ-інфікований, то, на превеликий жаль, це буває достатньо пізно, щоб почати адекватне лікування. Тому ми якби закликаємо всіх осіб, які мали епізоди ризикованої поведінки в своєму минулому, обстежуватись на ВІЛ-інфекції. Я ще хочу вернутися до шляхів передачі. Я не договорила, що один шлях, це я назвала цим складним словом парентеральний, тобто це коли в нашому випадку це є вживання ін'єкційних наркотиків. Основний шлях передачі, який ми сьогодні реєструємо, це статевий шлях передачі, як гетеросексуальний, так і гомосексуальний. І ще один шлях передачі – це є передача вірусу від матері, від ВІЛ-інфікованої жінки до плода або до дитини. Але сьогодні ми маємо настільки ефективну медикаментозну профілактику, власне, передачі ВІЛ від матері до дитини, що ми можемо в 99% випадків забезпечити народження здорової дитини у жінки з ВІЛ-позитивним статусом, вагітної жінки. Це дуже добре. Як відбувається лікування, я так розумію, повністю виздоровіти вже не можна, якщо інфікувався. Чи зараз щось змінилося? ВІЛ-інфекція не виліковується, але ВІЛ-інфекція перейшла якби з категорії смертельних хворіб в хронічні, довго протікаючі захворювання. І пацієнти, які мають ВІЛ-позитивний статус, сьогодні вмирають не мають, ну якби вмирають не від старості, перепрошую, вмирають не від ВІЛ-інфекції, а вмирають від хвороб, які пов'язані зі старістю. Тобто в середньому, за даними статистики, ну європейської статистики, бо і американської, тому що наш досвід впровадження антиретровірусної терапії, оцеї специфічної терапії, є достатньо невеликий. Ми в Україні почали це робити в 2006 році тільки. Але за даними якби світових джерел, то середня тривалість життя ВІЛ-інфікованих осіб, які перебувають на терапії, є приблизно на 3-5 років коротше, ніж людей, які не мають ВІЛ-інфекцію. Але потрібно постійно лікуватися. Але це є люди, які люди на терапії, це є люди, які мають шанс і які доживають до старості. А це лікування, воно забезпечується нашою державою, чи людина повинна сама купувати? Лікування є від самого початку, коли була в Україні впроваджена терапія, лікування для пацієнтів є безкоштовне. Спочатку терапія закуповувалася за кошти глобального фонду з СНІДу, який в нас працював і до сих пір працює. А з кожним роком щораз більша частка медикаментів закуповується за кошти держави. Відповідно, ми отримуємо медикаменти і маємо змогу безкоштовно, оголошую, безкоштовно надати терапію пацієнтам. Я знаю, що 23 листопада в нас у Львові відкрили ось такий пункт швидкого тестування на ВІЛ. Розкажіть, як можна туди потрапити, чи потрібно якось записуватись, чи це просто приходити? Ми якби дуже радіємо з того приводу, що в нас відкрився такий пункт. Цей пункт був відкритий за сприяння фундації СНІДу в Американська фундація ВІЛ-СНІДу в Україні. Такий пункт працює, це є другий пункт в Україні. Один є в Києві, другий в Україні. Чим він відрізняється від медичного закладу? І чому ми якби дуже пропагуємо власне тестування в цьому пункті?
для всіх не є таємницею, що тестування на ВІЛ-інфекцію для людей є достатньо дуже часто стресовою ситуацією. Страшно, і, власне, насправді. Подолати цей бар'єр, прийти в медичний заклад і обстежитися є дуже складно. Власне, на цій території це можна зробити абсолютно, якби... Анонімно, так? Ну, анонімно можна зробити всюди, так. Але атмосфера є дуже дружня. Працюють кваліфіковані медичні працівники, психологи нашого центру, Центру громадського здоров'я. Цей пункт взагалі працює як філія нашого центру, як кабінет довіри. Пункт працює з 9 до 4 години щоденно, крім вихідних. Крім того, що пацієнт може, ну не пацієнт, що людина, котра прийде обстежитися, вона може отримати і так само низку інших послуг, які забезпечуються в цьому пункті. Це і дотестове консультування, це і консультування психолога, це інформаційні буклети, це безкоштовні презервативи, якщо це людина, котра має якби часті статеві захищені контакти. І в першу чергу це є відсутність черг, ну якби по-перше, це є відсутність черг і абсолютно дружня атмосфера працівників, які там працюють, до відвідувачів. А ви можете сказати, де розташовано? Так, цей пункт знаходиться вулиця Антоновича, 20. Працює він, як у нас урочисте відкриття відбулось 23 листопада, і ми вже за цей буквально за цих декілька днів можемо сказати, що він є достатньо популярний. Тобто в нас є достатньо багато осіб, які до нас звертаються, особливо молодь. І ну ми якби розраховували добре, першу чергу свідомі. на таку категорію, яка прийде обстежуватися. Ну, якщо так трапилося, що людина зробила прийшла ці всі аналізи, здала і виявила ВІЛ, розкажіть, що потрібно далі, які кроки, куди звертатися? При позитивному результаті на ВІЛ-інфекцію ми запрошуємо пацієнта в Центр громадського здоров'я, якщо це є Львів, а крім того, в нас в районах області і в містах обласного підпорядкування в семи містах і районах також працюють, якби такі, ми називаємо це сайти, кабінети, де пацієнт може звернутися і отримати так само антиретровірусну терапію там, ну, після, звичайно, консультації з лікарем-інфекціоністом. До свого сімейного лікаря, наприклад, іти? Чи це, в принципі, не потрібно, можна одразу? На сьогоднішній день ми приймаємо пацієнта без керування сімейного лікаря. Я не можу сказати, як це буде в майбутньому, але сьогодні ми працюємо таким чином, що пацієнти до нас звертаються безпосередньо. Ми дуже би хотіли, щоб пацієнти, щоб сімейні лікарі в майбутньому здійснювали патронаж таких пацієнтів. І в першу чергу, і ще більше ми би хотіли, щоб сімейні лікарі більше виявляли пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, тому що сімейний лікар – це той лікар, який бачить свого пацієнта найчастіше, і він, власне, той лікар, який може запідозрити наявність ВІЛ-інфекції.